Ще більш вибухова драма на Дніпропетровщині. Там на власному подвір'ї розірвало господаря. Від моторошної картини, що постала перед очима, стало дурно навіть правоохоронцям. Адже рештки людського тіла розкидало на десятки метрів. Місцеві кажуть, бахнуло так, що аж шибки в сусідніх будинках ледве не повилітали. Що ж призвело до такого невимовного жахіття? І чому кажуть, що загиблий чоловік постійно шукав смерті? Звичайний вечір у селищі Новолатівці закінчився справжнім жахіттям. Сирени швидкої та поліції, нещисленна кількість людей у формі. Місцеві навіть не одразу зрозуміли, що коїться біля їхніх домівок. 32-річний чоловік на подвір'ї ось цього будинку розбирав невідомий металевий предмет. Аж раптом пролунав потужний вибух, який підійняв на вуха усе село. Виявилося, прямісінько у руках людини розірвався артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Картина на подвір'ї не для слабкодухих. Нутрощі та людські рештки розкидані на десятки метрів довкола і присипані уламками снаряду. Місцеві неохоче говорять про трагедію. Не знаєте, що там сталося? Не знаємо. Уходіть. Не надо. Можете розповісти? Що? Ні, нічого. Не нічого я не буду. Нічого я розповідати буду. Не на камеру сусіди розповідають. Загиблий постійно таскав додому усіляке небезпечне залізяча з поля, аби згодом здати на металобрухт. Та цього разу все закінчилося для чоловіка вкрай трагічно. Виїздом на місце події правоохоронці встановили, що 33-річний місцевий мешканець, знайшовши напередодні снаряд вибухонебезпечний часів Другої світової війни, намагався його розібрати, внаслідок чого відбувся вибух, в результаті якого чоловік отримав смертельні поранення, від яких помер на місці. Про всяк випадок поліцейські оглянули будинок та господарські приміщення, розуміючи, що дивак міг зберігати цілий схрон небезпечних знахідок. Та, на щастя для оточуючих, снаряд 120-го калібру, який розірвався, був єдиним того страшного дня.